Воно вже для чого дні? Більш немає, ну? Тобто я сам буду, так? Давайте я спочатку. Давайте. Так, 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 ми отак зробимо. Професіонально, ми вже навчились. Так. Відкрили рух на ділянці дороги в 2,184 метри. Дороги Тенор-6-14, Глибоцька, Станішівка через Калинівку, Клітчин. Значить, виконували, тут була бетонка, та, яка вже до експлуатації непригодна була. Що зробили? Значить, чешська машина перемолотила основання, вложили його сюди, добавили цемента, підготували і два шару асфальтобетону. А один щільний і щебова, верхній слой. Поставили зупинки, нанесли розмітку, щоб люди були довольні, проїжджаючи по цій дорозі. Всі ви знаєте, що з липня місяця ця ділянка дороги була закрита. Да? Це створювало певні незручності водіям. Не тільки водіям, які приїжджали, привикли користуватися південним обходом, це створювало певні незручності мешканцям міста Житомира. Але сьогодні ми офіційно відкриваємо цю ділянку дороги, і це дасть можливість і по південному обходу всім водіям рухатися, скажімо, з комфортом, і також дасть можливість мешканцям міста Житомира себе більш комфортніше почувати. Що ще хочу сказати, що ви всі знаєте, що президентом 2017-2018 рік вони оголошені як роки доріг. Це не просто гасло, це задача, яку поставив перед нами як головами обласними державними адміністраціями президент. І ми сьогодні, я вважаю, маємо фінансову можливість для того, щоб її виконувати, тому що з державного бюджету в цьому році на службу автомобільних доріг для поточних середніх ремонтів, для ремонтів доріг виділено 322 мільйони. Те, що на сьогодні є по перевиконанню з митниці у нас, це більше 200 мільйонів гривень. Тому я переконаний, що мешканці області з кожним роком будуть відчувати, що якість доріг на території Житомирської області покращується. Далі ми вам покажемо відрізок в 7 кілометрів, який також ремонтується на даній ділянці дороги. Це дорога Південний обхід. Вона називається Південний обхід, але офіційно вона називається Т-06-14. І ще вам також ділянку дороги 6,1 кілометра, який ремонтується Р-18, попільня Сквира, тобто яка йде з Житомира на Сквиру. Там також ми на сьогодні виділили ресурс. Ресурс спільно, є державні кошти там в сумі 49 мільйонів, і ми дійшли згоди на сьогодні внести зміни у митний перелік і будемо виділяти 37 мільйонів для того, щоб повністю привести у порядок, накрити верхнім слоєм дорогу Р-18.